Через необережність, ремонтуючи автомобіль у власному гаражі, мешканець села Трибухівці Бучацького району отруївся чадним газом. У Бучацьку центральну районну клінічну лікарню шпиталізовано жителя села Трибухівці 1981 року народження із діагнозом отруєння чадним газом та вихлопними газами автомобіля. Отруєння громадянин отримав під час ремонту автомобіля у власному гаражі. Тобто власна необережність стала причиною лікарняного ліжка із таким діагнозом. Чадний газ утворюється через неповне згорання пального в автомобільних двигунах чи опалювальних приладах. Найбільша небезпека – отруїтись чадним газом в приміщеннях, які опалюються автономно природним газом, дровами чи вугіллям. Враховуючи осінньо-зимовий період 12-13 років, було більше 15 випадків отруєння чадним газом, серед яких є великий відсоток дітей. Тобто недотримання правил, знову ж таки, пожежної безпеки, користування пічним опаленням, котлами, іншими обігрівальними приладами, несправність печей, невміння користуватися пічним опаленням. Це стосується не лише кризових груп населення, таких як хворі, інваліди, люди похилого віку, а й молоді сім'ї часто потрапляють в таку ситуацію, не знаючи, що потрібно вигортати сажу із димоходів. Рятувальники нагадують ознаки отруєння чадним газом – головний біль, запаморочення, шум у вухах, нудота, блювання, біль у грудях. При тяжкій формі отруєння може бути втрата свідомості, судоми, порушення дихання. При великих концентраціях чадного газу смерть може настати миттєво.